Клопіт від негоди. Понад десяток населених пунктів Черкащини лишилися без світла. Про це повідомляє видання «Віка.UA». Найбільше дісталося Катеринопільському, Христинівському та Смілянському районам. Там працюють аварійні бригади. Більше новин у нашому щотижневому огляді. На Черкащині перевірятимуть легальність перевізників. Востаннє такий рейд в області влаштовували в липні. Про це інформує «Акцент». «Вода» розробили декадний план перевірок транспортників, які здійснюють пасажирські перевезення без дозволів. На Черкащині нині понад 500 маршрутів, на яких задіяні 1500 автобусів. Їх обслуговують 25 підприємств і 60 приватних організацій. Утім, усі вони через жорсткий карантин вимушено призупинили роботу. За цей час цю нішу на ринку перевезень зайняли нелегальні перевізники, які не мають ліцензій. Уже наступного року черкаські випускники обиратимуть форму тестувань з української мови. Про це пише «Нова доба». Школярі самостійно визначатимуть, яку саме роботу виконувати під час ЗНО – з української мови і літератури чи лише з української мови. Ініціатива запровадження двох форм тестування має на меті більш глибоко оцінити рівень знань вступників, які планують здобувати вищу освіту за спеціальностями гуманітарного спрямування. Натомість вступники на технічні спеціальності зможуть обирати для себе тест з української мови. У Черкасах щоденно перевірятимуть якість питної води. Про це інформує діловий регіон. Щоденно фахівці водоканалу відбирають десятки проб і проводять дослідження за хімічними та мікробіологічними показниками. Працівники лабораторії здійснюють контроль якості щоденно за 10, щотижнево за 14, щомісячно за 58 показниками. Пасічникам виплатять дотацію на бджолу сім'ї. Аби отримати її, потрібно подати до Департаменту агропромислового розвитку ОДА необхідні документи. Їх приймають з 1 до 10 жовтня. Про це пишуть «Вечірні Черкаси». До відомості пасічника мають надати копії довідки про відкриття рахунку в банку та ідентифікаційного коду.